Також сьогодні освятили і воду, що тече з кранів жителів Слов'янська. Традиційний захід відбувся на фільтрувальній станції міського водоканалу. Станція отримає воду з Маяцького водозабору та подає її в Залізничний, Лісний, Північний мікрорайони та селище Мирне. Сьогодні може кожен чоловік навіть з крана набрати водичку. Ми знаємо і віримо, що в сьогоднішній день освящається все водне єство. І якщо чоловік з вірою приймає цю воду, може в ній окроплятися, мазатися, іспівати її, освящати своє жилище. І кожен чоловік, особливо в нашому місті сьогодні, вся вода в водопроводі, я так розумію, вже освячена і нами окроплена. Тому всім здоров'я, душі спасіння і многое і благое лето, процвітання нашому місту. З праздником всіх вас! Окрім того, освятили тут і воду, яку співробітники та мешканці найближчих будинків принесли з собою. Нагадаємо, на фільтрувальній станції освячують воду вже декілька років поспіль. І ця традиція буде збережена.